Згідно із повідомленням Української православної церкви Київського патріархату, віряни запрошені сьогодні на 10-ту годину взяти участь у святковому богослужінні в Володимирському соборі. Затим хода пройде від Володимирського собору до пам'ятника князю Володимиру Великого. Учасників ходи вирізняють національне вбрання і символіка в руках. Ми вже їздимо стільки, скільки існує наша церква. Ми не вперше це робимо. А я тим паче Володимир, я поспіль вже років 6-8 підряд туди їжджу. Весь час з піднесеним настроєм, тому що, дивіться, патріарх Філарет, дай Боже, скільки йому років, він чи дощ, чи скажімо, така негода, чи така жара, він йде пішком з усіма рядом. І там такої, знаєте, міри безпечності великої. Як це нема рядом, з ним йдеш, рядом йдеш з Філаретом, і чувствує нормально, спокійно. Я не знаю, я думаю, як всі люди, я щасливий, що я їду. Я бажаю всім миру, здоров'я, і щоб наша українська церква процвітала, і було більше наших вірян. Це дуже важлива подія для всіх віруючих, для всіх православних, особливо сьогодні українського патріархату, саме підтримати братів і сестер. А молитися будемо за мир, молитися будемо за хлопців, які зараз стоять і захищають нашу державу, її кордон, за хлопців, які поранені, за всіх загиблих, за всіх патріотів, які віддали своє життя за незалежність України. Молитися будемо за єдину помісну українську церкву. В цьому напрямку молитви всі зараз дуже сильно нас об'єднали. Наскільки чисельною буде хода, сказати важко, адже участь в ході беруть прихожани з усіх областей України. Від Житомира масово виїхали літні люди. Це було організовано за їх кошт, а духовенство сприяло тільки в організації. Ми переживаємо за те, щоб ми приїхали всі з того, тому що багато їде літніх людей, яких не завжди міцне здоров'я. Єпископат та духовенство Київського патріархату запросили взяти участь у ході та богослужіння усіх вірних, в тому числі і вірних Української православної церкви Московського патріархату. Всіх тих, кому не байдужа доля єдиної помісної церкви в Україні. Ця подія в цьому році, мабуть, знаменита тим, що вчора відбувся хресний хід Московського патріархата, а сьогодні Київського. Очікуємо масовість людей, очікуємо і присутність також і вірян Московського патріархату, які будуть присутні тут. В Українській православній церкві Київського патріархату зазначають, що участь кожного вірянина в молитві є важливим внеском у розбудову незалежної держави Україна, а також єдиної помісної православної церкви. Додам, що вчора ж у Києві завершила свою ходу Українська православна церква Московського патріархату. Віряни молились за мир в Україні. Ніна Собкович, Максим Возний. Новини Житомирщини.